Хто не голосуватиме 31 березня, вже точно знають у Центрвиборчкомі. Напередодні там визначились із переліком територіальних виборчих округів, де неможливо провести вибори президента. Повністю не голосуватиме окупований Крим, а от стосовно східних регіонів України ситуація не така безнадійна. На Донеччині вибори проводитимуться у 12 із 21 виборчого округу, а на Луганщині – у 6 із 11. Водночас у ЦВК розповіли, що по всій Україні буде 2 сотні виборчих округів та майже 30 тисяч виборчих дільниць. Додам, цьогоріч на українців очікує рекордно довгий бюлетень. У списку претендентів на президентське крісло аж 44 кандидати.